глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У російському керівництві реально відчуваються перспективи Гаазького трибуналу. В Москві частина членів уряду і вищих посадових осіб інших органів влади спробували подати у відставку. Покірність поки що утримується загрозами негайного арешту і довічного ув'язнення. У Криму Гоблін, Константинов і Панаїхали сидять на тривожних валізах. Очікується потік російських біженців з Криму до Сибіру, за Урал та до інших міст історичного проживання. Активно курсують чутки про можливі загороджувальні загони Росгвардії на Кримському мосту. У Донецьку та Луганську чорти з окупаційних структур погано поінформовані про те, що відбувається, і тому шалено крутять головою в різні боки. Перед втечею очікується масовий грабіж населення. Ті самі чутки про можливі загрожувальні загони Росгвардії на переходах до РФ. Путін намагається залякувати не лише Україну та НАТО. Головне його завдання – залякати власну країну і перевести її на самодостатню модель Північної Кореї. Із ситуацією він вже не справляється. В свою чергу, українські захисники за тиждень після вторгнення Росії в Україну завдали окупантам нищівних втрат. У Кремлі нарешті почали говорити про своїх загиблих. Втрати ворогів становлять понад 10 тисяч осіб. Багато загарбників кидають свою техніку та здаються в полон чи тікають. Після шаленого спротиву, який окупанти відчули в Україні, вони повністю деморалізовані. У Росії почали цікавитися своїми втратами. Здається, громадяни країни-агресорки помітили, що багато їхніх людей не повертається додому. Воно й не дивно, адже зв'язку із солдатами майже немає. А ті, які потрапляють в полон, телефонують батькам та розповідають усю правду про російську спецоперацію. Зокрема, тему шалених втрат армії Росії порушила сенаторка та мати Ксенії Собчак Людмила Нарусова. Вона вирішила поцікавитися, чи правда те, що гинуть багато їхніх солдат. Вчора із зони бойових дій в Україні було вивезено строковиків, яких змушували підписати контракт або за них підписували. Але тільки в результаті з роти 100 людей живими залишається четверо, зауважила Нарусова. Вона закликала підтвердити цю інформацію, адже військове відомство не хоче цього робити. Після цього між депутатами виникла суперечка. Нарусову почали перебивати, адже вона озвучила те, про що в Росії питати не можна. Єдина відповідь, яку дали сенаторці – вбивство російських військових доводитиме слідство. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!